Це не було дуже якісно. Але це, блядь, було 95. Без змін положень. Глибина хороша була до 80 приблизно. Це те, що треба. Yeah! Так, чекаємо, нехай він прийде. Поки ми гуляємо, відділ зовнішньої опіки пише мені. А саме Анна Марія вказує ростик. Пані Оля пише до нас. Каже, що вона була в нас на супроводі. Їй дуже сподобалось. Одне, що вона зробила, це не полюбила денне розписання меню. Вона хоче на тиждень. І тому вона пішла до іншого дієтолога. Пішла вона, скинула 20 кілограм там. Ура! Аплодисменти. Зараз набрала ще більше. Більша депресія, більша апатія, більше хворіб. Що ти їш? Ешка. Що це таке? Слушай. Покажи. Не видно. Це маки. В нас я просто звикла, що маки червоні, а тут мак рожевий, фіолетовий. Самий непрофесійний коментатор Ростислав Романів, євродієтолог. Як кажуть, взявся за одну справу, роби її добре і не зайобуй іншу. Так, що у нас там є? Лімон. Лімон росте на дереві. Дерево, яке виходить за межі забору. Люди сьогодні святкують, їх немає на городі. З того виходить, що хтось суперкрасивий, суперрозумний, супер стрімкий і вдалий хлопчик, ростом 1,85 м, симпатією Бреда Піта, а навіть краще, хоче здобути декілька лимонів для своїх красонь. Хто це? Ви не знаєте? Може ти? Гліна, хто тут? Що ти їш? Ешка. Що це таке? Слушай. Покажи, не видно. А, грушки? Угу. Клас. Ну ми зараз знімемо того красончика, добре? Так, чекаємо, нехай він прийде. І погнали. Окей? Зараз він буде. Лімон! Лімон! Так, я вже знайшов його. Йду зараз з ним розмовляти. Слідкуйте уважно. Тато, тато. Тато! Це у пакалако! Дивіться, які великі лимони. Я хочу їсти. Вони дуже соковиті і їх можна просто чистити як апельсинки і просто їсти. Тримай. І ти тримай. Тобі саме найбільший. Мені найбільший. Так. Найбільший. Це піляндя, пами пекання. Ага. Щось ще скажеш? Чи завершуємо? Треба робити це без окулярів. Захистили мені окуляри моє око, але самі стали мені жертвою. Угу. Так. Так, я зараз зніму окуляри і ще трошки нервок. Бо ти не очікуєш, коли гілка може дати тобі полобику. Опять так розтягує твою руку смішно. Ти як Папай, знаєш, чи як то той, що шпинат їв. В нього були дуже великі руки. А що гранде, тато? Так? Сі. Добре. А ви ще вам маленька дра апельсі. Добре, я тобі даю окуляри. Окей. Маша! Маша, лімон! Маша, лімон!
Зланди бере мій дощ. Дось, і ще один. На тебе не бачи. Тримай, ти взяла дос, значить тримай дос. Я тебе дам, я у мене. Дівчинка, не кричи, будь ласка, так. Тато, тут я так, тихара лимон, я ще раз. Який запах, понюхай. А ну? Клас, пахне. Оце лимон, я розумію, дивіться. А, в руки, який великий. Забираємо мої окулярчики. Що, їдемо далі? Що, видно? Подорожувати. Царапинку? Мене видно. А царапинку не видно? Мене видно. Саме цікаве, що тут сусіди є. Вони чули, що ми тут. Підійшов до брами і пішов далі. Ну, в принципі, тут воно росте. Я ж не заліз на їхній город. Так само, як сусідські яблука. Пам'ятаю, я брав сусідки, такі червоні яблука, такі класні, смачні. А я лимон! І вони просто були з паркану росли. Вона каже, знаєш, що ти маєш рацію, тому що вони ростуть з паркану. Розумієш? Тобто вони нічі, ті, що тут в мене, вони захищені. А ті я не можу захищати. І вона дуже розумно сказала, тому що в цьому є успіх, в цьому є правда. А ми поїхали далі, ось туди, в ліс. Пахне якимись коровками чи кониками. Які коники? Якісь тваринки. Коники. Хлібом пахне, хлібом. Злий поясок тут. Злий Я не знаю, чи вас там видно. Цікаво, я тут ніколи не був. Була, Настя? Ні. Що? Я тут не була. Я теж. І ти теж? Ну... Дивно. Я не була. Дивно, чому б ти тут не була? Я не була, бо це ліс. Ліс? Це ліс. Тобі подобається тут? Ага. Бай. Гуляємо.
Зйомка така собі. А ну. Вау! Схоже на те, що ти фотографувала. Це маки. В нас я просто звикла, що маки червоні, а тут мак рожевий, фіолетовий. Фіолетовий. Гліна, габаріти. Дивись, де палка. Обережно. Так, автомобіль їде. Вау! Вай, кабарію! Давай, хто кого? Хто кого? Ожина тебе чи ти ожину? А, до речі, як будемо оцінювати переможця? Не перейшли варіанти, ні? Гліда поки що перемагає. Ми не зрозуміли, як це відбувається, але, скоріш за все, так. Бо вона просто хоче це чути. Ожина і так не чує нас. Хоча на рівні вібрації та енергії Ожина добре чує нас. І ми можемо її образити. Боже, як зробити так, щоб було двоє переможців? Напевно, це буде нічия! Самий непрофесійний коментатор Ростислав Романів, євродієтолог. Як кажуть, взявся за одну справу, роби її добре і не зайобуй інших. Тому коментатор з мене ніякий, а ось... Так. Ні, все-таки не дуже. А-а-а! Перемогли! Поки ми гуляємо, відділ зовнішньої опіки пише мені сама Анна Марія, вказує ростик. Пані Оля пише до нас. Каже, що вона була в нас на супроводі, їй дуже сподобалось. Одне, що вона зробила, це не полюбила денне розписання меню. Вона хоче на тиждень. І тому вона пішла до іншого дієтолога. Пішла вона, скинула 20 кілограм там. Ура! Аплодисменти! Зараз набрала ще більше, більше депресія, більше апатія, більше хворіб. От вам і похід до іншого дієтолога на супротиві. Тепер ми до неї виявляємо, вона знову прийшла, хоче знову позбутись раціонально своєї ваги, хоче здобути максимальний результат і вже готова заходити більше, ніж на 5 місяців, бо раніше вона зайшла на пробний період. Так не працює. Я завжди розписую меню день тренування, день відпочинку. Тижневе меню ми можемо з нею адаптувати. Тільки вона має писати, де її біль, в чому причина тижневого меню. Бо деякі учасники, вони думають, що не можна наперед розписувати. Не можна робити, наприклад, страву наперед. Ну, наприклад, ти хочеш готувати на тиждень вперед, ти не зможеш. Ну, так здається. Насправді можна все зробити. Я рекомендую завжди на 2 дні готувати. От ми з Настею готуємо. Настя завжди робить шедеври. Харчі, можливо, ти навіть книгу напишеш по рецептах. Я впевнений, що так до цього прийде. І ви її будете купувати, тому що ви хочете, щоб ваша сім'я була здоровою, раціональною. Я впевнений, що ви розкупите її книгу, тираж просто розійдеться як вода. Так що, до речі, подумай нас. І ми тепер будемо працювати з пані Ольгою, бо то, що вона погралася з іншими дієтологами, то, що я говорю, рано чи пізно ти прийдеш до раціонального харчування. Ти прийдеш, от як ця коровка, так? Вау, ромашки. Будемо дивитися. Дякую Анні Марії за таку роботу зовнішньою турботою. Дякую, що ми можемо комунікувати з вами. Мої дорогі, пишіть нам в приват. Зовнішній відділ турботи вам допоможе і я буду поруч з вами. Рухаємось вперед.
шум трави, квітки, зелене листя. Ми щойно ось тут зняли для вас відеотренування, яке поширимо в соцмережах. Пам'ятайте, я роблю 4 вправи, які можна робити буквально 3 хвилини у день. До 3 хвилин навіть отримати шалені результати, тому що я туди впихую, втягую, всмоктую раціональні тренування. І це важливо, тому що ці тренування з короткою амплітудою, вони зберігають твоє здоров'я, твої суглоби, дозволяють твоїм м'язам виживати, брати максимум. Актин, міозин, білки, які працюють для скорочення, які хімічну реакцію переводять в механічну, вони необхідні для тебе. Тому я думаю, що зараз активація і закислення дуже актуальне, тобто в фазі анаеробного стилю тренування. Але все ж таки дуже важливо розуміти та любити активність. Якщо ти не хочеш тренуватися, якщо в тебе немає такого бажання, значить, по-перше, переходь на мою сторінку і активовуй своє харчування. Бо якщо ти не активуєш харчування, в тебе не буде ніколи енергії, щоб тренуватися. І ти будеш сам себе, сама себе обманювати. Навіщо тобі це? Не роби цього. Так, а ми тоді помаленьку крізь хащі добираємось до автомобіля, на славу Богу. Та, Ангелінка, ти куди йдеш? По лісу йдеш? Да. Молодець. А ти, Настя? Слава Богу. Проведеш трансляцію зі мною? Да. Кейс-трансляцію твоєї трансформації з раціональним харчуванням. Вона погодилась. Просто ще не сказала це на камеру. О, ура! Один, два, вау, ну що, заходимо? Так, ходи, я відкрию двері. Йдеш? Вау, папа. Не хочеться прощати, ми ще не говорили те, що в селищі такі звуки. Оцей спів пташок, далекі звуки, які ось автомобілей. Ну, зараз близький, бо піднімається. Але взагалі це далекі звуки, приємні звуки. Можливо, приїде оцей авто, авточувак, і ми побачимо або почуємо, прислухавшись до цих звуків. Чуєте? Це було в лісі, де ми знімали для вас відео. Ми для вас зняли тренування. Щойно Настя сказала: Ростика, ти так безкоштовно даєш тренування, ти нормальний. Я кажу, моя місія не те, щоб більше на цьому зробити. Дохід важливий, та, для моєї сім'ї, для доні, для всіх рідних, які мене оточують, близьких, для пожертв, які я роблю в ЗСУ, чи там допомагаю іншим благочинним фондам. Мені важливо, щоб ви зрозуміли, раціональне тренування, воно доступне. Звісно, ті, хто в мене в клубі, в приватному супроводі, там специфіка відео зовсім інша. Тут коротке, де ви за 3 хвилини можете вже активовуватися. Там поєднання харчування і тренування. І там зовсім інший сегмент, про який сьогодні говорив. Так, а ну давайте порахуємо, скільки разів зараз я зроблю віджимання. Але ми почекаємо, поки приїде це автокорито. Чи нуль? Дуже питання. Хто поставив на нуль, перевіряємо.
Ви майже виграли! Скільки? Я не рахувала. 95. Вау. Рекорд поставлений, і це охуєнно! Не скажу, що якісно. Це не було дуже якісно. Але це, блядь, було 95. Без змін положень. Глибина хороша була до 80 приблизно. Це те, що треба. Є! Я від тебе, ти до мене. Глінка, ти маєш нових амігосів? Маєш нових амігосів? Паріта. Ну що, ще для Уляни знімем? Ага. Легко? Давай, давай. 59. 59. Ю-ху. Красуня. Ой, шнурок розв'язався якраз. Це побід. Його зав'язати. Зашнурувати.
Ну що, ми завершили? Так. А що ми робили? Зйомку відео. А ти що робила? Хубар. Хубар. Це бавитись по-іспанськи, так? О! Де гуляти? Дашечки. Ми прийшли у ліс після пожежі. І тут, якщо ти бачиш, є дерева, сосни чи хвої. Не знаю. Та, ось доня каже, що вони є чорні, вони перегоріли, але не далі ростуть. Тобто тут була пожежа, які високі температури вони прожили. І в них якби стара шкіра повідпадала, і нова шкіра наросла. Ну, кора мається на увазі. Ось такий момент у лісі, такого затишку. Тата? Та? Я хочу їсти. Компота верде, por favor. Окей. Питає, що я буду їсти, кажу, компота верде. І каже мені, а може ще щось? Каже, може салат хочеш? Я кажу, так, давай. Зараз буде готувати. Та, і он кафе, порфі. О, каву теж мені запропонувала, вау. Сьогодні ми вас познайомимо з саранчою! Ого, мені не вистачає об'єктиву. Ми отут, значить, знаходимось. Дивіться, який вид. Город бабусині степа. Так, село Підборісці біля Підгірців за Лопиндриками. Ну, недалеке село біля Львівської області. От, і зараз ми тут знаходимося, і до нас прилетів от гість. Палить бензину, тому що все-таки його вага впливає на підйом під гору. Він собі вирішив тут пошаритись. Так що так, друзі. Страшно? Так. Тобі страшно, Ангеліна? Так. А мені страшно? Так. Він такий великий, величезний, просто порівняно з пальцем. Вкусить? Ні, через кого не вкусить. Треба їхати, може прокатаємо. З вітерком, братан? Вітерець хочеш? Так. Заїхали ми в супермаркет. Дівчата вибирають фрукти. А я хочу рохо. Яблучко рохо, каже. Рохо — це типу червоне. Так, тому що діля. Як кавун, так? Настя, ти її береш теж? Яблучко. Ми поступово тут скидаємо всякі продукти. Брокколі на знижці, вау! Мамочок, Леша! Клас, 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 клас! Що ви там робите? Вистогиваю я. А. Вистогиваю.